минулими вихідними оперативний черговий Цирюпинського лісомисливського господарства Херсонщини отримав повідомлення про пожежу у районі селища Нечаєве. Відразу на місце події виїхали пожежні лісництва. Внаслідок поривчастого вітру вогонь стрімко розповсюджувався по низині і зрештою швидко перейшов у верхову пожежу, що значно ускладнювало гасіння. Тому на допомогу лісгоспу виїхали пожежно-рятувальні підрозділи УДСНС України в Херсонській області. На місці пожежі було встановлено, що горить верховий та низовий хвойний ліс на площі близько 100 гектарів. Вже ввечері верхову пожежу було ліквідовано і зараз триває локалізація низової. На ліквідації лісової пожежі було задіяно 73 одиниці спеціальної та допоміжної техніки і майже 500 чоловік.